Буддисти відзначають рік Чорного дракона. Цю дату вираховують за астрологічними таблицями в монастирях, і щороку вона припадає на різні дні відповідно до циклу місяця. Святкування розпочалося о 6-й годині ранку з богослужіння. Лама привітав вірян із Новим роком. Присутні в храмі подарували один одному білі шарфи. У буддистів цей колір символізує чисті помисли та світлі бажання. На урочистому столі також має бути біла їжа. Цими днями запускатимуть вітер успіху. На деревах та дахах будинків вішатимуть прапорці благополуччя, освячені ламою.